Днями ми розповідали про скарги мукачівців на управляючі компанії міста. Зокрема, йдеться про новостворену компанію «Навібуд». Місцеві нарікали на бездіяльність з їхнього боку. В самій же компанії пояснюють, відбулися зміни до законодавства. Раніше балансоутримувачами були органи місцевого самоврядування. Зараз це змінилося. А власниками будинку, його інженерних мереж, прибудинкової території є власники квартир. Тобто вся відповідальність на утримання будинку, як власників, належить до мешканців квартир. Тому не треба знімати з себе відповідальності, як деякі мешканці думають, що от я маю свою квартиру і це все. Воно, межа моєї відповідальності – лише квартира. Всі місця загального користування, інженерні мережі належать власникам квартир. Щодо боржників, то тут виходить якесь замкнуте коло. Люди не платять, тому що не отримують належних послуг. А управляючі компанії не надають ці послуги, тому що не мають фінансування. Орган місцевого самоврядування теж не має бути від того, вже так от зовсім відійти, а також допомагати у цьому для того, щоб утримувати будинку. Бо будинки в місті старі, майже наймолодший будинок зараз має, напевно, років 30, а є і набагато старші. І капітальні ремонти будинків, напевно, не проводилися дуже давно. Я, наприклад, не пам'ятаю, коли проводився капітальний ремонт якогось будинку багатоквартирного. Хіба що проводяться капітальні ремонти дахів, не більше. Фасади, інженерні мережі дуже у занедбаному стані. Мирослав Боднар каже, за ті кошти, які отримує компанія, вдається зробити зовсім мало. Проблема і в тому, що тариф за комунальні послуги є мінімальним і давно не переглядався. В тариф закладено ті послуги, які були в ІТВ-сервісі, але це може все змінюватися. Те, щоб була координація між управляючою компанією і мешканцями, я би сказав так, що потрібно створити у будинку ініціативну групу, може, або навіть обрати головою будинку якусь людину, чи старостою, неважливо, як його назвати, щоб ця людина або ініціативна група могла проводити координацію між управляючою компанією і мешканцями самого будинку. Компанія «Навібуд» стала правонаступником ІТВ-сервіс Плюс, директор розповідає. До нової компанії із попередньою перейшло і чимало боргів від мешканців, які не сплачують комуналку. Наводить у приклад будинок, про який ми розповідали в попередніх випусках новин. По першотривній набережній 6, можу сказати, що значить, там на сьогоднішній день приблизна оплата нарахування за послуги десь приблизно 5 тисяч гривень. Із цих 5 тисяч гривень зараз борг складає 43 тисячі. Це я тут не враховую, що із цього боргу, враховуючи цей борг, маються сплатити податки, маються сплатити електроенергію. Як хибно люди думають, що якщо у будинку працює ліфт, то вони платять за ліфтову господарство. Да, вони платять за обслуговування кабіни, там двигуна і так далі, того господарства ліфтового. Але за енергопостачання нарахування йде управляючій компанії. Тобто це входить в квартирну плату. І тому що не платити за електрику ми не можемо, незалежно від того, чи жильці платять, чи не платять. Прибирання території ми мусимо робити, хоч як воно може, в якійсь мірі воно не завжди якісно, але проводиться. У разі виникнення проблем звертайтеся із скаргами чи пропозиціями до управляючої компанії. Якщо це не допоможе, варто задуматися над створенням ОСББ.